Інтереси нашої держави в складі окремого загону спеціального призначення Азов. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята. Свята. Могутня. Могутня. Соборна. Соборна. Слава Україні. Героям слава. Прийміть це на згадку. І хай ця згадка буде вас вічною. А ми будемо молитися. Усе духовенство. Будемо молитися за його душу, щоб Господь прийняв у Царство Боже. Рідко приїжджав в відпуск, ну це останній час був в відпуску, його відізвали 22 лютого, він поїхав на Маріуполь. 26 лютого йому виповнило 26 років. Мало розказував про війну, мало. Мама, я приїду, я вам розкажу все, якщо. Щасно, він не міг він розказатися, зв'язі практично не було. Все рівня на поверхні був, мене дуже, дуже мало відчув. Мій брат був похований теж у Дніпрі, на Краснопільському кладовищі, як тимчасово невідомий захисник України. І лише зараз ми оформили всі документи, щоб могли його перепоховати. Ми з ним ніколи не сварилися. Він не знав, що таке заздрість, він не знав, що таке негативні емоції, якісь там. Ну, був простим, звичайним хлопцем, але з Україною в серці. Багато ми разом з ним пройшли, як і в звичайному житті цивільному, так і, в принципі, в військовому, хоча недовго. Далі він перевівся до Азова. Бачилися ми після цього дуже рідко, хоча я кожен його приїзд, кожну відпустку ждав з нетерпінням. З усіх моїх знайомих, кого я знаю найсвітлішою, найпоряднішою людиною.